Розробником даного проєкту є управління молоді та спорту. Проєкт рішення розроблено з метою створення передумов для передачі будівлі із державної власності у спільну власність територіальних громад, сіл, селищ міст Полтавської області. Підстава. Підставою є лист Міністерства економіки України від 8 липня 2021 року щодо питання безоплатної передачі нерухомого майна. Де потрібно вказати, що за умови передачі об'єктів фізичної культури та спорту майно повинно не відчужуватися у приватну власність, що зазначено у коригувальному рішенні. Для завершення процесу передачі будівлі спортивної школи необхідно рішення сесії Полтавської обласної ради про згоду на прийняття з державної комунальної власності зазначеного об'єкту із зобов'язанням використовувати за цільовим призначенням, що відповідає статті 7 Закону України про передачу майна.